Хочеться, ну, але ж 90 гривень я мати з пенсією 2,5, то ж не на. На прилавках її вже вдосталь, хоч сезон дозрівання полуниці цьогоріч припізнився на тижнів 2. На луцьких ринках поки переважно закарпатська ягода. Місцева тільки почала дозрівати, отож ціна на трускавки ще кусається. Купляється? Зниження цін? Ну, да, в нас і своє трошки є. Свою там? Не свої. Скажіть, як ви... Гарненька, звісно. Зараз за кілограм полуниці доведеться віддати щонайменше 70 гривень. Ціна міняється щодня. Декілька днів назад була 110-120 гривень, сьогодні, наприклад, вже, ну така, якщо буде крупна, відбірна і червона хороша ягода, то буде 85-80 гривень. Там дрібніша привозять, наприклад, я бачу на прилавках теж, і Миневицький район приїхав, то десь там ціна 80 гривень. Але обіцяють, ціна йтиме донизу. Масова полуниця уже дозріває на місцевих плантаціях у Хорохорині, Маневичині, Локачинському районі і Струмівці. От-от на прилавках з'являється і домашня ягода. Покупці цінують її найбільше, хоч дешевшою за ту, що вирощена на плантаціях, вона не буде, попереджають продавці. Солодка, да. Вона ж не така червона, але солодка. Я кажу, навіть зелена буде солодка. Це домашня полуниця. А в яку ціну домашня? 80 гривень. Так само? Так само. Із літніх ягід на прилавках лише полуниці, а от черешню знайти важко. Масово її не врожай цьогоріч не лише на Волині. А яка ситуація взагалі з черешнями? Чи будуть вони цьогоріч на Волині? О, я не знаю. Мого тата гарні сади, але каже, що, мабуть, що буде проблематично. Бо, от, навіть бачите, яка ціна зараз, це ж 250-300 гривень ціна, це дуже висока ціна. Ну, з Мелітополем ніколи, наприклад, в Мелітополі рахується Запоріжжя на краща черешня, саме крупніша, вона, якби, не має жителів, то це, то там завжди теж, ну, якби, невідома ситуація. Врешті черешні знайти таки вдається. Дві продавчині на весь ринок. Вся ягода із Мелітополя правлять 220 гривень за кілограм. Отож черги за нею не стоять. Брали, сьогодні вже два рази взяли. А що популярніше, полуниця чи черешня? Зараз полуниця, сезон полуниці, більше зараз полуниця. Ну і дешевше, звісно. На черешні, прогнозують знавці, ціна трохи впаде. Але досхочу наїстися її цього року навряд чи вдасться. Ольга Матвієва, В'ячеслав Білов, 12 канал.